Доброго дня! Тема моєї доповіді – Станіслав Пилипович Людкевич, його творчий портрет. Моїм завданням було розкрити його багатогранне, щедре обдарування як композитора-фольклориста, педагога, музичного критика. Тому що Людкевич став першим композитором-професіоналом на Західній Україні, значення якого вийшло за місцеві і національні рамки. Майбутній композитор народився 24 січня 1879 року в місті Ярославі, у сім'ї вчителя. Любов до музики у Людкевича пробудила його мати, яка була хорошою піаністкою і навчалась у самого Михайла Вербицького. Перші музичні твори він пише вже в 14 років, і це були не лише фортепіанні мініатюри та солоспіви, що є характерним для композиторів-початківців, але й більш значні за обсягом хори, серед яких «Гамалія» на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Творити українську національну музику. Такою була мета юного автора. Свої задуми він описав у листі до Миколи Лисенка, який підтримав його благородні наміри. Загальну освіту Людкевич здобував в гімназії, згодом на філософському факультеті Львівського університету. Проте молодий композитор відчував потреби справжньої професійної музичної освіти. Він значно збагатив свої знання, познайомившись в концертах з творами таких композиторів, зокрема сучасників, як Брукнер, Малер, та італійських веристів Пучині та Ленкувало та інших. Для вдосконалення своїх музичних навичок у 1903 році виїжджає до Відня, де вчиться композиції у Олександра Цемлінського та контрапункту у Германа Реденера. Прагнення молодої людини здобути якнайширшу музичну освіту проявилось і в тому, що він навіть спеціально їздив у Мюнхен та Лейпциг, де викладав відомий німецький теоретик Гуго Риман. Більше того, за короткий час він встиг написати дисертації з проблеми програми в музиці, за яку одержав звання доктора музикознавства. Головна ідея музики композитора, що проходить червоною ниткою крізь усі жанри, від опери до симфонії, до камерної п'єси і до пісні, це боротьба і свобода народу. Він гаряче відгукувався на найважливіші і хвилюючі події сучасності. І не випадково Людкевичу так близька поезія Шевченка, яка надихнула його на створення хорів косар. Ой ви, вигостри товариша, сонце заходить. Солоспівів «За байраком байрак» і кантата «Наша дума, наша пісня». Заповіт. Найграндіознішою і наймонументальнішою серед творів великої форми кантата і симфонія «Кавказ». Визвольні ідеї, патріотичні мотиви лежать у більшості творів Людкевича, а музика його пройнята народно-пісенними інтонаціями. Окрім вищезазначених, можна назвати і симфонічні поеми «Каменярі», «Довбуш», «Мойсей», «Хор підземних ковалів», «Вічний революціонер». Соціальні мотиви знаходять відображення у кантаті «Наймит» за поемою Івана Франка, в опері «Довбуш» та інших композиціях. Не залишався митець осторонь і від інших національно-культурних подій Галичини. Він керував хорами. Зразком такої пейзажної лірики може слугувати мелодія для фортепіано. Він редагує композиції інших авторів, перш за все галицьких і буковинських.
зокрема Михайла Вербицького і Сідора Короткевича. Готує партитуру власних творів. Одним із найбільш плідних періодів у житті композитора стає початок ХХ століття, коли він редагує митецький часопис «Артистичний вісник». Перше видання українською мовою в Галичині. Продовжує улюблену працю хорового диригента, входячи у союз співацьких і музичних товариств. Слід відзначити, що Станіслав Людкевич мав неабиякий поетичний хист, і деякі твори написано на його власні слова. Від Кавказу – Посяну, Гей – Слов'яни, Солоспіви, Сирітка, Українська баркарола, яка написана в кращих традиціях камерно-вокальної лірики, у виконанні тріо сестер Байко. Літературний талант проявився і в написанні лібретто двох опер – «Бар-Кохба», яка залишилася в ескізах, «Довбуш», в центрі якої образ легендарного ватажка карпатських опришків. Проте, після повернення до Львова у 1908 році, Людкевич обіймає посаду директора і перебуває на ній до Першої світової війни. Праця ця була кропіткою, досить складною і вимагала від директора надто багато часу. Тому творчість цих років нечисленна кількісно, зате дуже приваблива за своїми творчими знахідками і обіймає переважно хори та солоспіви. Найголовнішим твором митця, завершеним саме в цей період, стала кантата «Симфонія Кавказ». Крім композиторської діяльності, він дуже плідно проявив себе як поет і навіть входив до одного із західноукраїнських поетичних угрупувань «Молода муза». Людкевич завжди перебував у центрі громадсько-культурних подій. Окрім творчої та науково-педагогічної сфери, працював головним диригентом хору «Боян», очолював музикознавчу секцію НТШ. В той час, коли в Києві майже ніхто з видатних піаністів не виконував музики українських авторів, у Львові вона входила в обов'язковий репертуар навіть молодих учнів ВМІ. Творчість тих років позначена розмаїттям жанрів і тим, які композитор намагається виразити звуками. Поруч з неодмінними хорами і солоспівами, обробками народних пісень, велика увага приділяється оркестровій та фортепіанній музиці. Часто в його творах знаходять відгомін образи й настрої української літератури, зокрема творів Франка, Шевченка, Кобилянської, Олеся, Кримського та інших. У післявоєнний період Людкевич продовжує працювати як професор та завідуючий кафедрою композиції Львівської державної консерваторії імені Лисенка. Хоча в консерваторії залишається майже до останніх днів, викладає композицію та народну творчість. Серед його численних учнів у класі композиції значні українські митці: Мирослав Скорик, Григорій Цицалюк, Богдана Фільц. Помер Станіслав Людкевич у рік свого старічного ювілею, 5 вересня 1979 року у Львові, та похований на Лучаківському кладовищі.